Всім привіт! Вітаємо вас на каналі The Great Family. Сьогодні ми вам розкажемо про декілька плюсів, а також мінусів життя в Чехії. Почнемо з плюсів. І це все суб'єктивна думка на рахунок плюсів і мінусів. Перший плюс – це транспорт. Так як Прага знаходиться в центрі Європи, дуже зручно пересуватися в інші частини країни, між країнами. І взагалі в Празі транспорт дуже якби приємний і ним зручно користуватися. Так як Прага знаходиться в центрі Європи і навколо гори, то навколо Чехії гори, то тут дуже помірний клімат. Тут не буває дуже холодно, максимум мінус 8 вночі. Якось так, і сніг тут дуже рідко, тому ідеальне місце для тих людей, які не дуже люблять зиму. Цього року сніг випав на 2 дні, і то це найдовше, що він тут протримався. А сьогодні лютий місяць, і дивіться, яка погода на вулиці. Справжня весна. Сьогодні плюс 10 градусів тепла. А за вікном майже весна. Третій суб'єктивний плюс – це ціни і курс валют. Так як Прага має свою власну валюту, у тому числі входить в Єврозону, ціни в Празі набагато нижчі, ніж в інших столицях або в інших країнах, там, де присутнє євро. І взагалі класно. Останній мій четвертий суб'єктивний плюс – це робоча страховка. Коли людина приїжджає з іншої країни працювати в Чеську Республіку, то по законодавству людина зі зарплати платить налог на страховку. І ти з цією страховкою можеш піти майже в будь-яку лікарню, і більшість послуг, лікарських послуг покривається страховкою. Як Саша казав про зручність транспорту, мій суб'єктивний список, він також входить. І це не тільки між містами, а взагалі транспорт в Празі буде. Також дуже зручно для інвалідів, якщо коляска стоїть на зупинці, то водій виходить і видвигає цю штучку, щоб коляска могла заїхати в трамвай. Це дуже зручно, я вважаю. Клас. Другий мій суб'єктивний плюс – це зручність покупки в супермаркеті. Така, як тут існує така, як каса самообслуговування, де ти приходиш сам, пробиваєш свої товари і уходиш. І вона виглядає ось так. А також те, що в супермаркеті вимовляється від пластикових пакетів, вони продаються лише за гроші. А також в Євросоюзі ввели закон про заборону продажу трубочек пластикових. Третій пункт – це те, що самі чехи – народ привітний. Вони дуже люб'язні, вітаються, прощаються з незнайомими людьми, подякують, перепросять. Ну, це клас, дуже приємно, інколи це навіть піднімає настрій. Це ще один плюс. Мій четвертий плюс – це на відміну від… Не хочете на своїх мерсах, лексусах сюди, на сафарі, протрясти свій целлюліт жирний. Тут рівні дороги, і автомагістралі взагалі ідеальні, а також цього року хочуть ввести закон про підвищення максимальної швидкості на автомагістралях. Було 120, а зараз хочуть зробити до 150. Ну і п'ятий мій останній плюс – це те, що тут сортують сміття. Це дуже круто, що його перероблюють. І пластику на нашій планеті стає менше, і ми за сортування і за переробку пластику. Якийсь блінчик
снутової муки. І ще якісь, не знаю. Конфета з коноплею. Ага, з коноплею конфета. Ну давай. Будемо пробувати цю карту з конопелькою. Якщо вдруг цей випуск не вийде, то знайте, що конопелька була смачна. Не знаю, як навіть вкусити. Як цукерка. О, подібно на, знаєте, батончик такий був. Цукерка-батончик. Uh-huh. Оце ідеальна копія. А тепер перейдемо до мінусів. Як Саша казав, за страховку це плюс, так в моєму випадку за страховку це мінус, так як я не працювала цей рік, мені прийшлося купувати її, а вона тут не дешева. Тому це мій мінус. До страхової, до лікаря не попадеш, ногу попадеш, але треба ще дорожче платити. Ну, страховку ми розглянемо більш детально в іншому відео. А ще те, що пов'язано з лікарями, у мене був випадок, ми приїхали з відпочинку і в мене від одного зубу відстав ретейнер, це дужка після брекетів. І я намагалася знайти, куди звернутися з цією проблемою, але ніхто не хотів брати, казали, що вони нових клієнтів не приймають, типу ставте брекети і тоді приходьте. А з цією проблемою нікуди. Ну, єдина людина знайшлася, ми сходили, але також це було не дешевенько, я б так сказала. Другий мінус – це в пік сезоні це багато туристів. Це такий собі мінус, але дуже багато людей, а саме туристів в центрі міста. Третій мінус – це проблеми у чехів з доставкою. Вони або її не роблять, або роблять за гроші в якісь бокси. У нас біля дому торговий центр, і там є бокс. В ньому можна залишати. Вони залишають, а ми забираємо. Але за це також треба платити, хоча не так далеко з'їздити забрати самовивозом. І взагалі вони можуть їхати цілий день, можуть приїхати зранку. Коротше, доставка у них хаотична. Саша вам може більше про це сказати? Так, да, наприклад, якщо ви замовляєте щось на якійсь розетці там в Україні, то більш ніж на суму 1500 вам роблять безкоштовну доставку, якщо, звісно, я не помиляюсь, нічого не змінилося. А якщо, наприклад, тут робиш замовлення, купуєш ноутбук за 50 тисяч крон, 50 тисяч, вибираєш, куди його доставить. Ну, точніше, ти вже переходиш до оплати, до доставки. І вони кажуть, треба буде заплатити 45 корунок за доставку, чувак. Тобто ти платиш 50 тисяч, а їм шкода 45 корунок на доставку цього ноутбука. Ну, це жлобство крайньої міри, не знаю, як це обізвати. Мій особистий суб'єктивний мінус пов'язаний теж частично з медициною, тому що ти не можеш піти до професійного якогось лікаря без консультації терапевта. Тобто ти спочатку маєш піти до терапевта, взяти в нього направлення до професійного лікаря і піти туди. Зараз в Україні така ж сама технологія. Ну, вони її впроваджують, але ще не зрозуміло, як то воно буде працювати. Але факт є фактом. Англійська мова взагалі. Чехи, не дуже багато чехів розмовляють англійською мовою. Ну, ті, що молоді, ті більше розмовляють, ніж ті, що трошки постарше. І деякі люди, які вже так 50+, то вони можуть ще й російською розмовляти, ну, деякі з них. І в органах державної влади, наприклад, коли приходить якийсь мігрант і хоче якісь скористатися послугами, там, або йому потрібно змінити прописку чи ще щось, він не може з ними розмовляти, бо вони не розуміють англійської і тільки розмовляють чеською. Тобто людям, які не слов'янської національності, зрозуміють чеську, це, я думаю, не так дуже і просто. Наступний мій суб'єктивний мінус – це ціни на житло. Так як я говорив, плюс ціни на продукти і на всяке таке, також тут є мінус на ціни на оренду житла і на купівлю житла. Так як Чехія, а саме Прага, входить в топ найдорожчих. Так, топ столиць країн Єврозони, в якій найбільша, якби, ціна за купівлю житла. От, про житло ми ще розглянемо це трошки пізніше.
про оренду житла, але ціни тут також на рівні і не дуже низькі. Все. Ось такі плюси і мінуси проживання в Чехії, накопичені за один рік. Всі мінуси, в принципі, дуже легко перекриваються, і ти насолоджуєшся тільки плюсами. І плюсів, як ви зрозуміли, набагато більше, ніж мінусів. Але вони маленькі, вони є, але так і вони перекриваються. Вам потрібно про них знати перед тим, як думати про переїзд сюди. Так. Якщо вам сподобалось відео, не забудь поставити лапки вгору, а також підписатися на наш канал. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. Страшно стало, да, що всі дивляться на тебе.